Мирний протест підкріплений рішенням Верховного суду. Жителі Луганщини дісталися до столиці, щоб звернутися до уряду і захистити працівників Хімпрому. Що вимагали активісти і чим усе завершилося? Дивіться далі. Біля стін Кабінету міністрів працівники Хімпрому вимагали, щоб податки, які сплачує роботодавець, зійшли до пенсійного фонду, фонду соціального страхування та центру зайнятості, аби людям своєчасно нараховували пенсії, йшов стаж та не було дефіциту коштів у разі непрацездатності. Але особливість цього протесту в тому, що є рішення суду, згідно з яким всі вимоги мали б уже бути виконані. Наші предприятия начали судиться с налоговиками и выиграли вплоть до Верховного суда Украины, который говорит, да, в таких экстремальных случаях можно. Однак рішення суду ігнорують, і тепер кошти, сплачені державі як податки, буквально зависли. Не виплачуються людям больничні, более там нетрудоспособности виплати. У нас даже есть случаи, что человек уже умер и так и не получил этих выплат, потому что деньги не перечислены в фонд соцстраха. Суммы в сотню миллионов гривен. Это огромнейшая сумма. Но, к сожалению, этот механизм до сих пор не работает. Поэтому у нас есть несколько предложений. Первое. Есть решение Верховного суда. Мы считаем априори любое решение суда на территории Украины по новой судебной реформе обязательно к исполнению. Второе. Мы будем обращаться к депутатам Верховной Рады внести изменения в законодательство про сбертооблик, про единого социального внеску в этом разрезе и в сам закон о социальном страховании. У профспілках упевнені, що уряд має мотивувати українців працювати на власну країну, натомість люди змушені шукати роботу за кордоном. Я официально обращаюсь к премьер-министру Гончаруку, к профильным министрам, к новоизбранным народным депутатам. У вас есть считанные дни для того, чтобы заплатить по счетам людям настоящего труда, настоящим людям труда, тем, кто и создает валовый внутренний продукт, кто бережет настоящие экономические границы этого государства и кто пока месть платит из своего кармана последнее для того, чтобы вас всех прокормить. Народних депутатів України, членів Кабінету міністрів України і всіх-всіх чиновників в цій країні. Якщо наші требування не будуть виконані, ми будемо, перше, прикривати центральні траси країни. За годину до мітингарів вийшов представник уряду, але жодних пропозицій від нього не надійшло. Юлія Жешко, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер».